Як повідомила завідувач відділення обласного лабораторного центру МОЗ України Марія Павельєва, на Тернопільщині 81 особа захворіла на кір. Здебільшого це доросле населення. Тож наразі впроваджувати обмежувальні заходи недоцільно. Але як буде розвиватися ситуація надалі, прогнозувати рано. Директор Тернопільської школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука Олександр Остапчук розповів, з допомогою медиків вони постійно проводять профілактичну роботу щодо запобігання поширенню кору. Торік ми мали три випадки захворювання на кір, двоє дітей захворіли, це були діти, які мали вже щеплення проти кори, а одна дитинка не мала. На щастя, все добре закінчилося, пройшов той відповідний такий період хвороби, діти виздоровіли і вже навчаються в школі. На даний час в нашій школі із 1064 дитини щеплення мають практично всі, ну практично, тому що 26 дітей ще не мають щеплення, але це був результат на період перед початком нового року. Тобто ми надіємося, що сьогодні-завтра в нас буде відповідно моніторинг цієї ситуації і, напевно, що батьки все-таки провели, зробили щеплення для дітей, оскільки це були діти молодшої школи, перші, другі, треті класи в основному. З 5 і 6 класу у нас було по одній дитині, що не мали щеплення, а решта всі мали щеплення. 26 дітей на даний час поки що, за попередніми даними, не мають щеплення. Справді, зважаючи на ситуацію з кором, яка склалася не лише в Тернопільській, а й деяких інших областях України, батьки усе активніше цікавляться, де саме можна вакцинувати дітей. Ми ж поцікавилися, наскільки обізнані самі школярі про цю хворобу та її наслідки. Я знаю про те, що ця хвороба дуже, ну, настільки складна, але переважно бувають в дітей і висипають плямки дуже червоні по тілі і на лиці. У нас одна дитина була в школі захворіла. Одна дитина в нас в школі була захворіла кіром і її не пускали до школи майже тиждень. Це коли було? Десь місяць тому чи пів місяця тому. А що зробити, щоб не захворіти? Треба робити всі прививки і робити від кору прививки. Я вакцинувалася в сімейного лікаря. Ми з мамою та з хресним туди прийшли. Хресний мене тримав, щоб я не боялася, і мені зробили прививку. Кір – це страшна смертельна хвороба. Від неї треба бути вакцинований. Я вакцинований. Я з батьками ходив в обласну лікарню, щоб робити щеплення до лікаря. Я трішки боявся. У Тернополі відсоток невакцинованих дітей справді незначний. Чимало батьків все-таки прислухаються до рекомендацій лікарів. Однак, якщо ситуація з захворюваністю на кір погіршиться, чи означає це, що школярів, які не мають щеплення, не допускатимуть до занять у навчальних закладах? Ми не у праві не допускати дітей і в дошкільні навчальні заклади, і в загальноосвітні. Це є зобов'язання, функції посадових осіб, медичних працівників, управління охорони здоров'я, санстанції. В деяких київських школах пропонують як альтернативу навчання в режимі онлайн, саме для невакцинованих дітей. Чи будете практикувати таке в Тернополі? Це вже питання наступне. Ми побачимо, якщо буде багато, велика кількість дітей хворих на кір, тоді будемо ставити питання про навчання онлайн. Я думаю собі, що це не проблема для наших фахівців, методистів, педагогів. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.